Твоя дитина, менше варта, від сміття на вулиці. Так само, як ти, українка, що так дивишся, сміття? Звалюй до себе! Це відео зафільмувала Катерина, яка майже півтора року мешкає у Кракові. На ньому українку та її двох синів ображає місцевий мешканець. Ми зустрічаємося з біженкою на тому місці, де усе сталося. Вона просить не показувати її обличчя, бо так порадив адвокат. Розповідає, її двоє синів бавилися м'ячем у сквері. Повз них проходила жінка з собакою. Випадково потрапив м'яч в собаку. Та пані почала дуже кричати на нас, що типу її собака це не є як така брамка. Я їй пояснюю, що ну так, ну ніхто не вважає вашу собаку воротами, да? Ну типу, вибачте нас, будь ласка, і все нормально. Ні, ця пані далі продовжувала казати, що типу я чую, що ти українка, що типу з тобою тільки так і треба грубо розмовляти. А далі на допомогу жінці прийшов її чоловік. Я одразу включила камеру, тому що я вже бачила, що чоловік іде в руці сигарета, такий типу агресивно налаштований. Ну і далі вже було те, що якби ви бачили на тому відео, де він називав, що діти це якби сміття, що вони навіть гірше, ніж сміття, менш варте, ніж те сміття. І це тільки того, що я українка. То не є твоя Україна, дівка, є. Ти не є людиною, ти українка, ти повія, ки. Перехожих у сквері не було, тож заступитися було нікому, каже Катерина. Чесно, я була в такому шоці, було настільки вразливо, що типу, я теж тут живу, я тут працюю, тут теж плачу податки. Типу, за що ти так зі мною? Типу, що я тобі зробила? Що я українка? Він якби так все ближче, ближче, і в кінці він так наді мною нагнувся, що я вже просто отак боком відійшла. Ну, швидко забрали дітей, типу, да, та ще ми просто вже пішли. І він ще в кінці ще так якось мені типу кулака показав. Ну за словами Катерини, діти теж не аби як злякалися лайливого чоловіка. Менший син плакав. Типу, я дивилась на нього. Я теж плакала, тому що я якби розуміла, що я в цій ситуації не захистила своїх дітей. І мене ця ситуація певно дні 3-4 настільки гризла зсередини, що ну просто, от я як мама дала можливість тому якби хаму. Так говорити з моїми дітьми. Ну я більше такого не дозволю. Того ж вечора Катерина зателефонувала до поліції. Ті порадили жінці прийти в комісаріат і написати заяву. В понеділок, коли я прийшла в комісаріат, вони мені сказали, що це просто образа, типу мене як фізичної особи. І якщо я хочу з цією людиною щось вирішувати та подавати в суд, я кажу, я не знаю, хто це. Ну, типу, ви маєте знайти цю людину, на кого я маю подати до суду. Заяву не прийняли, тож тоді жінка опублікувала відео у соцмережах. За кілька днів воно стало вірусним. Марцін – один з перших запропонував допомогу Катерині. Польський бізнесмен зараз в Україні. Після повномасштабного вторгнення він більше часу там, ніж вдома. Волонтерить, привозить допомогу адресно і у лікарні, евакуйовує під обстрілами родини з найгарячіших точок. Що мені обурює найбільше? Мене обурив рівень агресії того чоловіка. А ще більше мене обурило, що поруч стояла його жінка, яка повністю схвалювала такі дії. Ті слова, які він вживав, я думаю, що жоден поляк і жодна полька, які мешкають за кордоном, не хотіли б почути на свою адресу. Волонтер знайшов і оплатив для Катерини адвоката. Каже, те, що сталося з нею, це прикрий виняток. Мовляв, більшість поляків розуміють, що відбувається в Україні, і допомагають українцям. Як от депутат з Кракова Лукаш Вантух. Після повномасштабного вторгнення він був в Україні вже 50 разів. Возив допомогу і військовим, і цивільним. Як можна заатакувати беззахисну жінку з дітьми тільки через те, що вона іншої національності, ніж ти? Це жахливо. Якщо в тої особи є хоч трохи людяності або гідності, то він має взяти телефон і записати відео, сказати «Я називаюся так, то дуже перепрошую за свій вчинок». Це загалом не вирішить проблему, але це принаймні було би по-людськи. Катерина сама виховує двох синів. Молодший має інвалідність. Тричі на тиждень вона возить сина на реабілітацію. Лукаш Вантух вирішив підтримати жінку фінансово і започаткував збір коштів. За кілька днів вдалося зібрати понад 10 тисяч злотих. Люди перераховують різні суми і залишають коментарі, слова підтримки для Катерини. Маємо надію, що та жінка з України зрозуміє, що то патологія, а не нормальність. Не втрачай віри в добро, дорога. Карма ще нікого не оминула. Маю найнижчу пенсію – всього 1445 злотих і 48 грош. Але таке хамство треба викорінювати.
Після розголосу у соцмережах до Катерини зателефонували із міської поліції. Сказали, що побачили відео в інтернеті і попросили написати заяву. Жінка написала заяву про скоєння злочину. Того ж дня прийшов до відділку чоловік, який зафіксований на тому відео. З ним проведені відповідні дії. Зібраний у справі матеріал ми проаналізували і передали до прокуратури, яка має дати правову оцінку. З розповідей газет і поліцейських, так, він пояснював, що він хотів вибачитися переді мною, ніби тут ходив кілька днів, мене шукав, але не знайшов. Вірите? Ні, не вірю в це. Ну, я думаю, що адвокат йому так порадив, типу, щоб менше він отримав. Адвокат Міхал Пєх перервав свою відпустку, аби представляти інтереси українки у поліції. Юрист каже, для нього це була справа принципу. Чому так часто українців? Найперше хочу попросити вибачення всіх українців за те, що відбулося. Вважаю, що ця скандальна історія ображає не тільки українців, а й мільйони поляків, які допомагали і допомагають українцям у часи війни. Таке ніколи більше не повториться. Польське право це трактує як образа людини з огляду на її національність і трактує це значно суворіше, ніж будь-яку іншу образу. Кримінальний кодекс передбачає покарання до 3 років позбавлення волі. Крім того, така поведінка чоловіка мала місце у публічному місці, а це означає хуліганська поведінка і мала бути судом суворіше покарана. Чоловікові з відео вже висунули звинувачення. Крім нього, вважає юрист, покарання має понести і поліцейський, який не прийняв заяву в Катерини. Образи за національною ознакою – рідкість у Польщі, кажуть фахівці, але відзначають – це справа рук російської пропаганди, яка останніми місяцями лише активізувалася. Ві пані, що є в інтернеті, і то є вражаюче. В інтернеті є вражаюча кількість, тисячі профілів ботів, тролів, пропутінських, проросійських, і адміністратори соцмереж жодним чином їх не контролюють. Це інтернет-пропаганда працює, звідси така нашептана ненависть до інших національностей. Зрештою, росіяни не приховують, що платять за це. Росіяни не укривають того, що платять по просто.